2 гривні, а то й більше. Саме стільки тернополянам, жителям області і усім українцям доведеться платити за пластикові пакети. З 1 лютого ціни на таке упакування суттєво зміняться. Нині більшість супермаркетів, магазинів і підприємств, у яких продаються торбинки, встановили символічну вартість – від 1 до 20 копійок. Проте її доведеться змінити наступним чином. За пакет без ручок і бокових складок – 2 гривні. На 50 копійок дорожчим буде пакет без ручок, але з боковими складками, або з ручками без бокових складок. Найдорожчим стане пакет з ручками і боковими складками. Його оцінили у 3 гривні. Усе це стосується торбинок із стінками товщиною понад 50 мікрометрів. Але як це виміряти, підприємці і власники магазинів досі не розуміють. Із нашою знімальною групою більшість на камеру говорити відмовились. Хоча кажуть, відколи пакети стали платними, люди все частіше приходять із своїми. Люди приходять зі своїми пакетами і, напевно, люди вертаються до тих старих часів, коли вони вдома випирали, полоскали ті пакети, сушили на батареї радіатора, зараз знову до того повертаються. Ну, раді Бога, наші люди кмітливі, вийдуть з будь-якої ситуації. Усе це впроваджують у нашій державі в рамках закону про обмеження обігу пластикових пакетів на території України. Адже за підрахунками протягом одного року кожен житель використовує 500 таких торбинок. В загальному усе населення нашої країни за 365 днів марнує понад 20 мільярдів пакетів. Ці цифри вражають, бо кожен із них буде розкладатись понад століття. Люди до таких змін ставляться позитивно. Додають, прийшов час подбати й про екологію. Будемо старатися переходити на тканинні пакети. Не думаю я, що люди будуть брати їх там, прати і потім вивертати, сушити. Ну, літом ще куди не йшло, взяли там на шусті, розвішали замість білизни, розвішали пакети, і вони там сохнуть, потім там бере і так далі. З тканини маю собі пакет, я завжди за то була, я завжди так ходила. В принципі, і за економію, якщо чесно. Задумаються якби старші люди, тому що ну, в цілях економії, але молодші все-таки так, вони беруть. Дійсно, хіба що якщо це все ведуть, там протягом декількох років, коли якби всі пакети, скажімо так, будуть вже закінчуватись, в принципі, може бути альтернатива, таке як бумажні пакети. Та й все. Я стараюсь не купляти, наприклад, якщо якісь такі фрукти в апельсинка, якщо вони в шкірочці. Просто насипом 2-3 штучки беру та й без кульочка. Якщо, звичайно, якщо він необхідний, там, то беру, але по мінімуму. Ніяк, як копійкою, нікого не заставиш задуматись. Обов'язково треба це робити. Вимоги і збільшення ціни не поширюються на біорозкладні та надтонкі пластикові пакети. Їх призначення – пакування та транспортування свіжої риби, м'яса, сипучих продуктів, льоду. Отож, вони використовуються як первинна упаковка і дозволені у використанні до 1 січня 2023 року.